до столиці із комфортом. На Буковині ремонтують дорогу, яка веде до Києва. Зараз майстри взялися приводити до ладу ділянку шляху на Хотинщині між селами Недобоївці та Рукшин. Траса Чернівці-Житомир потрапила у п'ятірку найгірших доріг України. Відтак шлях, який з'єднує наше місто із центральною Україною, серед пріоритетних доріг, які взялися ремонтувати у 2020 році. Залишається ще декілька ділянок, і в Чернівецькій області траса Чернівці-Житомир буде повністю відремонтована. Відбувається облаштування нового дорожнього полотна, знаків і дорожньої розмітки. На значній частині шляху уже укладений новенький асфальт. Зараз підрядник взявся лагодити ділянку дороги між селами Недобоївці та Рукшин Хотинського району біля чотирьох корчмів. Щоб не зупиняти рух транспорту на час робіт, автомобілі пускають по черзі з двох боків. На даній ділянці виконує роботи підприємства товариства ШБУ 77. Це надзвичайно потужне підприємство, яке представлено в 5, по-моєму, областях. Ремонт траси планують закінчити цьогоріч. Фахівці прогнозують, що після цього шлях з Чернівців до столиці можна буде подолати значно швидше. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.